Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Електронні трудові книжки. Закон про них набув чинності. Що робити з паперовими документами? Сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» адвокат Роман Коган. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Дійсно, набув чинності закон про електронні трудові книжки. Що це означає і що передбачає закон? Доброго дня ще раз. Дякую за запрошення. Це дуже слушна тема для обговорення. Закон дійсно прийнято та набув чинності 10.06.2021 року. Що він передбачає? Що таке взагалі електронна трудова книжка? Як такової електронної трудової книжки, такого документа не буде, він не існує. Це йде питання щодо реєстру обліку застрахованих осіб пенсійного фонду. І цей реєстр вже працює, і до прийняття даного закону кожен громадянин мав змогу отримати відомості з кабінету послуг пенсійного фонду через веб-сайт Пенсійного фонду України, відомості щодо свого трудового стажу, щодо де цей працівник працював, скільки в нього трудового стажу на даному підприємстві, чи сплачувався єдиний соціальний внесок даним підприємством за нього і в який період. Тому ці відомості, вони насправді вже внесені і ними вже можна користуватися. Закон дає наступні положення про те, що буде не потрібно оформлювати паперові трудові книжки в обов'язковому порядку, як це було передбачено до прийняття даного закону. Але цей закон не виключає можливість заповнювати дані трудові книжки у паперовому варіанті, але тепер за законом це лише на вимогу працівника. Якщо працівник хоче, щоб йому оформили дану трудову книжку, роботодавець зобов'язаний її знову ж таки оформити та вносити відомості до даної трудової книжки щодо порядку призначення та звільнення даного працівника з його займаної посади. Тому це є як опція, це можливість працівника. Законом передбачено, надається Пенсійному фонду 4 роки до оформлення усіх відомостей, які в нього є в архіві та на паперових носіях, внести усі відомості до електронного реєстру. Однак це питання стосується більше щодо працівників, які були працевлаштовані там до 2000 року, 2004-го, цей період, коли вже почалося електронний обіг даної інформації щодо працевлаштування працівників. Я вже про це наголошував, що даний реєстр вже працює і до прийняття даного закону ним можна було користуватися. Однак після прийняття проходження даного строку щодо обов'язку Пенсійного фонду довнести дані відомості, роботодавці можуть віддати вже під розпис дані трудові книжки працівникам, які ще в них працюють. До прийняття даного закону трудова книжка у паперовому носії має зберігатися у роботодавця, в якого ви працюєте. Коли всі відомості будуть внесені, то це вже буде особисто ваш документ, який ви зберігаєте у себе, принесли до роботодавця, я хочу, щоб ви занесли це відомість до паперової книжки, порядок призначення, наказ про призначення, наказ про звільнення. І я б рекомендував все ж таки дублювати цю інформацію у паперовій книжці і надалі. Чому? Особисто в мене є така практика, коли ви були працевлаштовані, у вас є про це запис у трудовій книжці, але роботодавець з якихось власних причин не подав дані відомості до податкової, що вас працевлаштовано. Тобто держава вас не бачить як працевлаштованим працівником, у вас єдиний доказ про те, що ви працевлаштовані, є наказ про призначення, який зберігається у роботодавця, та запис у трудовій книжці, яка за логікою зберігається у вас. Тому на руках у вас залишиться після звільнення лише дана трудова книжка. В мене особиста практика, звернулися дві громадянки, які працювали на підприємстві, в них у трудових книжках є запис про звільнення,
але вони зіткнулися з тим, що пішли до центру зайнятості для оформлення допомоги під час безробіття, а центр зайнятості не бачить їх звільнення. В електронній базі вони вважаються досі як працюючі на цьому підприємстві. Тому зараз із доказів, що вони є звільнені, є лише дана трудова книжка, і доведеться в судовому порядку встановлювати факт звільнення, оскільки ні наказу, ні в електронному вигляді немає підстав, що вони є звільненими. Дякую вам за відповідь. Ви зазначили, що якщо працівник вимагає ось цього занесення до реєстру і наявність саме електронної книжки, то він може звернутися до роботодавця. І звідси так два питання. Тобто це є не обов'язковим, чи все ж таки за ці 4 роки, за які ви сказали, мають всі перейти на електронні книжки? І, як я розумію, цим має займатися повністю переоформленням, скажімо так, безпосередньо роботодавець, не працівник? Не зовсім. Дивіться, електронний реєстр обслуговує пенсійний фонд. Усі відомості про прийняття та звільнення пенсійний фонд також з спільної бази даних із податковою бачить ваше прийняття на роботу та ваше звільнення. За 4 роки просто пенсійний фонд дообробляє усю інформацію, яка є на паперових носіях безпосередньо у пенсійному фонді. Тобто усі записи попередні, тобто коли раніше не було електронної подачі документів про призначення чи звільнення, раніше до центру зайнятості там багато органів змінювалися щодо порядку працевлаштування, і це все подавалося на паперових носіях. Я про це мав на увазі, що усі архіви пенсійного фонду мають обробитися за ці 4 роки. Якщо особа, працівник дізналися, зайшла на сайт Пенсійного фонду України, знайшла відомості щодо себе в електронному вигляді, що в неї нема цього трудового стажу, який в нього по факту був, в нього є запис у трудовій книжці, що він працював там до 2000 року там, на такому-то заводі чи підприємстві, він може особисто звернутися до Пенсійного фонду із заявою про довнесення даних відомостей. Щодо роботодавців, які зараз займаються вашим працевлаштуванням, сплачують за вас єдиний соціальний внесок, то це і вже було обов'язком роботодавця самостійно подавати до податкової повідомлення про призначення вас на роботу та відповідно повідомлення про звільнення вас. Тому роботодавець не буде збирати ваші трудові книжки та нести їх до пенсійного фонду для доопрацювання. Це вже буде питання, наскільки об'ємно пропрацює пенсійний фонд усі відомості архівні для перенесення їх до електронного реєстру. І якщо будуть питання, то це вже буде чи роботодавець. Це все буде за заявочним принципом. Вас немає у реєстрі. Довнесіть мене, будь ласка. Дякую. Так, будь ласка, запитання. У мене запитання є на русском. По поводу, я пенсіонер. Я хочу просмотреть, що у мене на сайті пенсійного фонду. Як мені зареєструватися і повне названня цього сайту, щоб я не набирав пенсійний фонд і все прочее. Це є кабінет електронних послуг Пенсійного фонду України. Він так і забивається у Гуглі. Він випадає як перша страничка. Заходити, зареєструватися можна як з електронним цифровим підписом, також можна це зробити, якщо у вас є банківська картка Ощадбанку, Універсалбанку, Монобанк, Приватбанк, тобто багато вже банків підключаються як можливість вас авторизувати, що ви – це ви, і хочете перевірити дані відомості. Там досить простий сервіс для реєстрації, придумуєте, як авторизуватися, і там досить доступно є відомості щодо сплачених за вас страхових внесків, щодо в якому підприємстві ви працювали за весь цей період. І якщо ви бачите, що там не вистачає відомостей, то у вас є можливість
по-перше, ваші записи у трудовій книжці, по-друге, за можливістю запитати в роботодавця, навіть витребувати, оскільки усі накази про прийняття на роботу та накази про звільнення ви отримуєте під розпис. На жаль, роботодавці не дублюють дані накази, вони лише вас повідомляють даний наказ, ви розписуєтесь про те, що ви повідомлені про даний наказ, там, про прийняття на роботу, про звільнення, тому копії даних наказів доведеться витребовувати в роботодавця. Дякую, ще запитання є. Також хочеться з приводу саме пенсії запитати. Якщо не помиляюсь, ще 5 лютого, коли цей законопроект з'явився, його було ухвалено, то розглядалося, що відтепер з набуттям цього закону будуть нараховувати пенсію автоматично. Так. Чи дійсно це так, і яким чином саме це відбуватиметься? Автоматично буде нараховуватися пенсія як пенсія за віком, якщо ви вийшли на пенсію за віком. Якщо це пенсія за призначенням, якась там особлива пенсія щодо працівників правоохоронних органів, вони виходять раніше на пенсію, не за віком, то там залишається заявочний принцип, що потрібно зібрати пакет документів та піти до пенсійного фонду та оформити дану пенсію. Автоматично вона не буде призначатися пенсійним фондом, оскільки це є пенсія, ну, спеціальною. За віком, так, ви автоматично набуваєте пенсійного віку для отримання даної пенсії. Якщо у вас відповідають критерії щодо там, необхідного там, трудового стажу, якщо пенсія не нараховується за віком, таке також передбачено законом. Якщо чогось буде бракувати для нарахування даної пенсії в даному електронному кабінеті пенсійного фонду, можна зайти, перевірити, і там буде повідомлення від пенсійного фонду, що бракує таких-то, таких-то відомостей, необхідно їх донести, оформити, запитати чи в якийсь інший порядок. Дякую за відповідь. І підсумовуючи нашу прес-конференцію, прошу вас як фахівця, як адвоката виокремити, можливо, от переваги та недоліки нового закону, який отже набув чинності, на вашу таку професійну думку. Ну, з переваг це є перевага для роботодавців. Це щодо незаповнення зайвого бланку трудової книжки, в тому, що якщо працівнику це не потрібно, не знаю, чому це не потрібно. Для нових працівників, які починають от працювати от сьогодні-завтра, це майже нічого не змінює, оскільки роботодавець зобов'язаний повідомити про ваше призначення на роботу до податкової та сплачувати за вас єдиний соціальний внесок. Єдине, що може в даному випадку працівник робити, це перевіряти, чи сплачуються роботодавцям ваші страхові внески до пенсійного фонду, оскільки відсутність даних сплат може вплинути на виплату вашої пенсії. Ви станете заручником невиплат вашим роботодавцям даних страхових внесків, ви набули певного віку для отримання пенсії, і ну, ви ж не будете сплачувати замість вашого роботодавця дані податки, які мав сплачувати саме роботодавець. Тому я вважаю, що для сучасних працівників, які от зараз приходять на роботу, звільняються, майже нічого не змінюється, оскільки ці відомості подаються і вже подавалися в електронному вигляді. Але це перевага до роботодавців. Для працівників я би рекомендував все ж таки все одно дублювати дану інформацію, оскільки особисто трапилося на прикладі моїх клієнтів, що роботодавець не виконав свій обов'язок щодо повідомлення податкової про звільнення працівників, і вони вважаються все ще працюючими, і це може бути перепоною для отримання якихось-небудь державних послуг. Ну, це може бути будь-яка перепона, там, субсидія по безробіттю, той же самий, де там декретна відпустка, ви офіційно працюєте на іншому підприємстві. Тому і дане підприємство і має бути оформлювати всі ці документи щодо вашої відпустки за доглядом за дитиною. Тобто в нашій країні через цю бюрократію це може стати дійсно перепоною.
Так, ви пішли з даної роботи, вас звільнили, ви вільна людина, але держава цього не бачить. І от на прикладі даних клієнтів доведеться встановлювати даний факт у суді. Ну, взагалі, просто наразі навіть є, якщо не помиляюсь, такий законопроєкт, який хоче взагалі виключити всі паперові документи і повністю перевести все в електронний. А, наскільки, на вашу думку, це є доречним, чи все ж таки от такі, як ви сказали, паперові документи варто не викидати і зберігати їх? Взагалі, цифровізація усіх сфер нашого життя – це добре. Дійсно, витрачається багато паперу, дійсно, витрачається багато часу на заповнення, оформлення даних документів. Кадрової документації – це вагон та маленька тележка, російською слово. Якщо це все буде в електронному вигляді, це добре. Лише питання щодо добросовісності заповнення даних документів вашим роботодавцям. На практиці скажу, що роботодавець інколи недобросовісно заповнює і паперові документи, оскільки ці документи заповнюєте не ви, а роботодавець і його там кадровий відділ, бухгалтерія. Тому будуть питання, як і зараз є питання, як у паперовому вигляді, так і в електронному вигляді, але це є досить прогресивно все ж таки. Я лише щодо дублювання трудової книжки лише кажу через особистий приклад проблеми, яка може статися. Тому лише можна просто контролювати дане питання через сервіс електронних послуг Пенсійного фонду, чи занесли мене електронно як працівника, чи не занесли роботодавці. Я думаю, що попереджають, що коли офіційно не працевлаштовують, то ви про це знаєте. Коли вас офіційно працевлаштовують і ви отримуєте заробітну плату безготівково на картковий рахунок, ви знаєте, що ви офіційно працевлаштований. Ви можете просто з власної ініціативи подивитися інформацію з Пенсійного фонду, чи дійсно мене обраховують як працівника. Якщо ні, питання до роботодавця, якщо ні, питання до державної праці, інспекції з питань праці щодо порушення роботодавцям ваших трудових прав щодо офіційної сплати податків за вас. Тому це питання треба моніторити вам особисто як працівнику, і це питання можна і потрібно було моніторити і раніше, без прийняття даних електронної трудової книжки. Що ж, дякую вам за відповіді, за роз'яснення та рекомендації. Сьогодні говорили про електронні трудові книжки, закон про них набув чинності. Усі коментарі ви почули від нашого сьогоднішнього гостя, адвокат Роман Коган. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.